щодо самого Трампа, то він знову, можна сказати, подивував нас з вами суперечливими заявами. Тепер же Трамп переконує, що Байден, якщо виграє вибори в осени цього року і залишиться на другий термін в овальному кабінеті, то, власне, віддасть Росії Україну. І він прокоментував також нещодавні слова російського диктатора Путіна про те, що для Росії начебто краще, аби наступним президентом Америки був знову Джо Байден. Ну і, власне, Трамп назвав це компліментом на свою адресу і сказав, що дійсно Байден робить замало для захисту України і загалом здасть її Путіну. Тому Трамп вважає, що він би міг зробити більше для нашого з вами захисту. Про таке він запевняв на мітингу, який проходив в Південній Кароліні. Він переконував, що дійсно зробить для захисту України від Росії більше, ніж Байден. За його словами, нинішній президент США фактично віддасть Україну в подарунок Путіну. Процитую, Путін отримає все, що захоче, включно з Україною. Так Трамп висловився про президентство Байдена. Ну і колишній президент США, ймовірний кандидат на наступних виборах Дональд Трамп, тепер вже просуває нову ідею надати Україні допомогу, але у вигляді кредиту. Тобто дещо змінює свою риторику Дональд Трамп. Зокрема, він порівняв цей план про надання позики для України із угодами, що, за його словами, він укладав раніше зі спортсменами, які мали потенціал, але не мали грошей на початку своєї кар'єри. Можемо послухати. Вони хочуть дати їм ще 60 мільярдів доларів. Зробіть це таким чином, позичте їм гроші. Якщо вони зможуть, то повернуть нам. Якщо ні, вони не повинні нам їх повертати. Чому ви повинні просто віддати їм гроші? Зробіть це у формі позики. Я роблю так щодо спортсменів. Як і з професійним гольфістом, який, на мою думку, є дуже хорошим. В них немає грошей, але вони дуже талановиті. Але, знаєте, схоже, така ідея набуває популярності серед республіканців. Зокрема, група сенаторів від республіканської партії говорила з екс-президентом Трампом про його пропозицію надавати фінансування Україні у вигляді кредиту. За даними американського видання The Hill, сенатори-республіканці звернулися до Трампа і обговорили з ним цю ідею під час телефонної розмови. За словами сенатора Маркуейна Маліна, це була чудова розмова. Послухаємо трохи детальніше. Нас була група, і ми обговорювали, як зрозуміти, що він думає і чи серйозно він ставиться до цього, тому що якщо так, то давайте з'ясуємо, як це можна зробити. Це була насправді чудова розмова. Інший сенатор Ліндзі Грем, який голосував проти, до слова, пакету допомоги в Сенаті, в понеділок також підтримав цю ідею, стверджуючи, що додатковий пакет допомоги повинен бути кредитом для відповідних країн, як це пропонує президент Трамп. Кредит на дружніх умовах дає Америці, яка глибоко загрузла в боргах, шанс отримати наші гроші назад і змінює парадигму того, як ми допомагаємо іншим. Президент Трамп має рацію, наполягаючи на тому, щоб ми мислили нестандартно. Інший сенатор Кевін Крамер, який, до слова, голосував за допомогу Україні, тепер теж підтримує ідею з кредитом. Він сказав, що також говорив із Трампом про цю ідею, яка, за його словами, набирає великий імпульс і, на його думку, не є, цитую, надмірно образливою для одержувачів.